Десятий рік поспіль проводиться звиття в цих лісах. Сотні і тисячі молодих людей з усієї України раз за разом приїжджають сюди, щоб тут загартуватись, щоб взяти для себе щось нове, познайомитися з новими друзями і побратимами. Десятки хлопців і дівчат з числа звитяги зараз захищають кордони нашої держави в різних збройних формуваннях. Кожен з них був тут, кожен з них боровся за прапор, кожен з них відчував ті самі емоції, що будете відчувати ви впродовж 4 днів. Я приїхав зарядитись драйвом, отримати організаторські здібності, відчути цю унікальну атмосферу патріотизму, атмосферу єднання з природою, атмосферу абсолютно дружню і, блін, відчути дійсно цей дух побратимства унікальний. Чим плануєте годувати учасників? Їх так багато. Та всім чим можна. Супи, каші варяться, салати деякі робляться, якщо є овочі. Табори дали дуже багато. Тобто мені особисто вони дали все. Від дисципліни, елементарного розуміння взагалі військової одиниці і самого взаємовідносу командира з підлеглими, до військових конкретних навичок. Від фізичних до загальновійськових. Це безумовно позитивний крок і зараз ми намагаємось такими таборами, як це звиття, це така перша сходинка, і іншими таборами вищими. Тут у нас є ціла ієрархія таборів, де люди проходять від початкової військової підготовки, від того, як тримати автомат, до стрибків з парашутом і решти. Тобто ми зараз запустили цей проект, він триває. Наразі держава не в змозі повністю це забезпечити по молодшому поколінню, тому наша роль їм допомагати. Душу діло ми покажем, що